Франя тихенько зітхнула. «У мене якраз сестричка така, як ти. 17 років, коли жива ще», – сказав я. «Мені трошки більше», – тихо відзначила Франя. «Анту Додж».
Навідник Степанов димив своєю махоркою, ледаркуватий Атрощенко лежав горілиць на бруствері, звісивши на майданчик довгі ноги в широких трофейних чоботях. Молодий вліз у
цей старий австріяк. Може, однак і правда, може, і тяжкий мир, але вже не тяжче, ніж ця війна. І от і біля